9 числа я потрапив до 16-го. Наскільки я зрозумів, вони не представляли себе, це були чечени і колишні заручники. Тому що коли наші хлопці звільнили нас з чеченської бази, то я розмовляв з хлопцями, говорив, що це була база іменно чеченців, сформована чеченців. Українські заручники використали сформу. Ходять такі розмови, тому що те, що ми бачимо зараз на Сході, трошки бездіяльність влади нашої бачимо. Тому якщо вона так буде продовжуватися, звісно, буде зворуватися між Україною і стимулювати нашу владу краще працювати.